За останні два дні мережа інтернет вибухнула від кількості запитів на відеосповідь Ганни Пишняк або Остапенко. Це називається показательний каз. Взяли дитину, 3 років, мальчика, маленького, в трусиках футболки, як Ісуса, на доску об'явлення, прибили. Один прибивав, двоє держали. Як стверджує секретар сільської ради села Сойми, дівчина апріорі не могла бути проросійськи налаштованою, хоча б через те, що в сім'ї її так не виховували. Всі брати і сестри патріотично налаштовані та турбуються про ситуацію в Україні. Поїхала звідси, вона в 99-му році поїхала звідси, вже виписалася, вона в Чернігівську область поїхала звідси, я вже по виписці. В 19 років вона народила ту старшу дочку, вона була як одинока мати. Поїхала звідси, вона як вже жила десь 2 роки, було дочі, 3 роки дочі, то вони почали щось конфліктувати з матір'ю, бо вона неправильний образ життя вела, та й мама її знаєте як у селі. І вона тоді, мама її чуть не вигнала просто з хати. Ну, пішла тоді, ну, каже, коли тебе все стало то в лютому, брати її, кажу, та й мати, каже, що приїжджає, якщо у тебе там така якась біда, що. А де? Вона як почала, каже, брат цей старший їй казав, як почала, каже, говорити, що це ви бандеруці, а що ви такі? Ну, кілько, я то правда, я думаю, що то просто підкупи, що вона то сама собі таке щось, не знаю. Це за великі гроші вона то зробила. Мати ж навіть не знала про те, що сталося, і чому всі так багато розпитують про її доньку. В неї є багато більших турбот, ніж перегляд новин та газет. Та й впізнати Ганну було важко. За 15 років її відсутності жінка сильно змінилася. А жителі, які нещодавно приїхали на Міжгірщину, взагалі її не знають. Як вона поїхала із Чернігова, привела свого мужика, а далі поїхала десь теж, десь по Києву тут облудила. Знайшла собі, ну він дуже такий, дуже хороший, ну дуже строгий. Ну їй такого треба, бо вона дуже гуляка. Вона дуже гуляка, вона дуже гуляла, дуже пила. Вона тут ту дитину вигуляла, моя тут ту дитину виховала її до 5 років. Тоді Вітя, тут такий, на 5 років Вітя найстарший. На ту дитину лишала, на того сина 5-годового, лишала свою дитину, сама до ночами не одягла. Я на роботі робила, а вона тут ту дитину лишала, а тату схоронила, щоб не має дитину з ким лишити. Туди був то оде була кафе, де тут, як то це пуєво, то є четина. Дроварня. Ні, туди була дроварка. Виходжу я з роботи, вона там п'яна з ними сидить. І зграбиться пацана. Я кажу, ну як ти кажу, той ціленький день сидиш, кажу, чого ти тут сидиш? А дитина, а він каже, вона тоді каже, хлопці, суку бити. І ти йшли мене то, розбити, застолаєшся. Я тобі кажу, Анна Михайлівна, як ти про то, знаєш, а здоров'я нам може жити. А я кажу так, я дитину кохаю, тебе вигодувала сама, без батька, а ти хочеш мене вбити. І я знався, як поїхала туди на Кимус, 15 років я знався, навчаю, я знався. А якби вона тепер до вас чи вернулася, чи позвонила, вибачилася, ви б з нею продовжили далі? Ну чому ні? Ну чому ні? Ну чому ні? Вона ж коли давали запрос, колись старший син, ну середній, сись Васька женив. Ми приглашали, Василій приглашав на свадьбу. Не йде, а потім вона вродила хлопчика, 3 місяці було малого, не могла лишити. Тоді Василь пішов до неї, не могли лишити, Василь пішов до неї на Донецьк. І з жінку собі всі заходили. Тепер колись Вітя сись менше вже женив. Тож і коли оп'ять уродила, то оп'ять малі було, саме меншому. Малі теж 3 місяці не пішла. Я ніколи не найде, я ніколи не кажу, бо то є моя дитина. Так там квартира велика в нас є. У нас в мене є квартира, бо я дітям подарила 3-кімнатну квартиру на свадьбі. Там не хоче бути. Наталка каже, пой до мене. Кілько, пак там не буде, кілько тижнів, на то, або дітей не лишить саме вдома. Ай, ну. Там згори у нас теж є місце у Юрові, у старої теж. Дайте. Ми не відказуємо, я вже від неї не відказую. Якщо від неї не відказую, я не є, щоб він то-то. Най приходять. А що вона зробила? Коли ви спілкували з ним Іван або Василь, не казали, що вона то так тепер уже в лютому, що то вона так вирішила? Коли вона написала у інтернету, дала Натальці, вже невісті, що Сьодик та повіла на Наталку, дуже грозила, каже, що ви, каже, бандити, бандеровці, а ви хочете нас, вже вона на Наталку, а ви нас хочете вбити, каже, ви прийшли сюди, а Наталка, како тебе, а ти не бандерка? Та ти теж кровна бандерка. А чому бандерка, а ти не бандерка?
І це все, все лише вона лише викликала, що то. А що бо щось таке маничне, чули, що вона усе постійно писала на у тому інтернеті, що ми бандерівці. Я тут не що, що як собі постелила, так ся воспит. Що собі наробила, неся розклюбує. Одразу мати не зовсім зрозуміла, що до чого, і розмовляла досить спокійно. Але коли камера вимкнулась, вона розхвилювалась і розплакалась.